Друзі, вітаємо вас на каналі Дніпрем. Сьогодні чергова серія нашого імпровізованого серіалу під назвою «Акумуляторна лінійка електроінструменту». І в цьому відео я розкажу про дві моделі акумуляторних болгарок. Розпочнемо з моделі DJA200. Це базова модель болгарок. Максимальний діаметр встановленого відрізного кола становить 115 мм, що дозволяє проводити шліфовку поверхні навіть у важкодоступних місцях. Спеціальна кнопка надійно захищає оператора від випадкового включення інструменту в процесі роботи. Використання швидкознімного кожуха дозволяє з легкістю міняти кут атаки інструменту щодо оброблюваної поверхні. На акумуляторі на 2 ампер-години ви зможете зробити 23 різи арматури діаметром 10 мм. На 4 ампер-години – 55 різів арматури. На 5 ампер-годинному акумуляторі – 80 різів. Тож вирішувати вам, а детальні характеристики цієї моделі ви можете бачити на екрані. А зараз я передаю слово Юрі. Як завжди, він підготував для вас дещо цікаве. Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. Мало хто знає, що окрім таких чудових болгарок, які поповнили сім'ю акумуляторного інструменту Дніпро.М, з'явилися у нас ще й пильні диски по металу. Вони є у всіх популярних розмірах. Це 1 на 125, 1,2 на 125 та 1,6 на 125. Окрім цього, також з'явився й диск для шліфування 125 на 6 мм. Всі пильні диски Дніпро.М по металу входять в лінійку Ультра, що каже про їх високу якість. Ну а зараз давайте перейдемо до їх невеличкого тесту. Ну що ж, друзі, ви самі все бачили. Диски чудово справилися зі своєю роботою, а головна їх перевага – це ціна, яку ви можете перевірити за посиланням під цим відео. Ми повертаємося до огляду. Друга модель – DJA200BC Ultra – топова модель в цій лінійці. Її частота обертів становить 10 тисяч обертів на хвилину, що дозволяє впевнено говорити про отримання найкращих результатів в процесі роботи. Болгарка розрахована під диск 125 мм. Завдяки безколекторному двигуну термін служби інструменту збільшений, а заряд тримається на 20% довше. Компактні розміри дозволяють працювати навіть однією рукою у важкодоступних місцях, що значно розширює ваші можливості у роботі. Швидкознімний кожух дозволяє змінювати кут атаки відносно поверхні різання без використання ключа. Фіксація кнопки включення дозволяє працювати з максимальною продуктивністю. На акумуляторі у 2 ампер-години ви зробите 30 різів арматури діаметром 10 мм. На акумуляторі у 4 ампер-години – 70 різів арматури. На акумуляторі у 5 ампер-годин ви зробите 100 різів арматури. Інші характеристики цієї моделі ви зараз бачите на екрані. От такі болгарки очікують вас на нашому сайті, посилання на них я залишу під цим відео. Нагадую, що на них діє гарантія 3 роки. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, а також на наші соціальні мережі. Усім продуктивного дня, до зустрічі!